Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп дав інтерв'ю американському мільярдеру Ілону Маску. Вони обговорили замах на Трампа у Пенсильванії, нелегальну міграцію, передвиборчу кампанію, а також не оминули теми російського вторгнення в Україну. На переконання Трампа, начебто підставою для російського диктатора Володимира Путіна вторгнутися в Україну, стали заяви чинного президента Байдена про членство України в НАТО. Кандидат у президенти США наголосив, що він, мовляв, добре ладнав з Путіним і нібито багато разів застерігав його від повномасштабного вторгнення в Україну. Ба більше, Трамп зазначив, якщо стане головою Білого Дому, то знову почне говорити із очільником Кремля. Крім того, республіканець також похвалив Путіна та інших авторитарних лідерів – президента Китаю Сі Цзіньпіна і Північної Кореї Кім Чен Іна, назвавши їх найкращими у своїй справі. Водночас, коментуючи війну в Україні, Трамп зазначив, що, мовляв, ніхто не переживає через неї більше, ніж він сам. Говорячи про допомогу, яку США та Євросоюз надають Києву, Трамп не став погрожувати скороченням цієї підтримки з боку Вашингтона. Проте зробив натяк на те, що вважав би за правильніше збільшення допомоги з боку Європейського Союзу. На тлі війни Росії проти України, що триває, і численних ядерних погроз російської влади, Трамп сказав, що найсерйознішу загрозу для людства становить зараз можливість ядерної війни, а не глобальне потепління. Зазначимо, Ілон Маск є давнім прихильником Трампа. За словами засновника компаній Tesla та SpaceX, екс-глава держави є дорогою до процвітання, а Камала Гарріс – її протилежністю. Натомість Трамп під час інтерв'ю кілька разів образив свою опонентку на виборах, кандидатку від демократів Камалу Гарріс, назвавши її третьосортною, некомпетентною та радикальним лівим лунатиком – але потім похвалив її зовнішність. Водночас висування Гарріс від демократів замість Байдена Трамп окреслив словом «переворот». Своєю чергою у штабі Камали Гарріс на інтерв'ю Трампа відреагували повідомленням, що двоє найгірших людей, яких ви знаєте, зараз в етері, а також назвали Маска лакеєм для Трампа, який поширює його мерзенні ідеї на мільйонну аудиторію через один з найпопулярніших сайтів у світі. Зазначимо, що трансляція розмови відбулася на платформі X, яка належить Ілону Маску. Проте через технічні труднощі інтерв'ю почалося на 40 хвилин пізніше від запланованого часу. Багато користувачів повідомили, що не можуть переглянути пряму трансляцію. Максим Турченський, телеканал НТА.